Музей міграції відчинив свої двері у Лондоні. У його стінах відвідувачі можуть поринути у світ без кордонів і обмежень завдяки численним світлинам людей різних національностей. Саме так і мають жити люди у сучасному суспільстві, впевнені організатори. Ідея створити міграційний музей спала на думку після Брекзиту. Британці торік підтримали на референдумі вихід країни із Євросоюзу. Як наслідок, багато іноземців були змушені покинути Великобританію.